Всем привет, с вами Катюша, и сегодня мы будем делиться картиной на репортию. Почали тут наш репорт. А тут другий репорт. Зараз тут репорт, тут лежит. И дальше. Тут репорт. Він прямолистий гепард. І ще там і ще. І тут ще гепард, гепардиця народилася за гепарденята. Тут і дівчинки. Дівчинка тут ще тут почали. От і ще картинка гепарда Вікіпедія до чоловіка. Вот еще белый гепард. И тут еще... Тут белый гепард, то бывает белый гепард. Ну что, всем пока. Подпишись на мой канал, ставьте лайки. Тут еще гепард самый быстрый, самый швидкий. Это гепард самый швидкий на планете в мире. На світі чогось, та всім пока, підпишись на мій канал, ставте гепарда, та ставте лайки, ставте колокольчики, та всім пока-пока.